Ахтем Сайдаблаєв, якщо на українське кіно зараз фінансування нема, то на що є? На щось подібне на «Свати»? От на яка «Свати»? Зараз ситуація з тим, що пропонують знімати? Ну, взагалі-то доволі важко коментувати. З одного боку легко, з іншого важко. Тому що взагалі весь цей процес, да, починаючи з цього конкурсу, який відбувався минулого року, ну, так званого конкурсу, всі добре знають, я не буду зараз повторювати це, але це ганебно, так як він відбувся, не прозоро, не по закону. І те, що відбувається зараз, незрозуміла ситуація, повністю немає цілісної картини в контексті фінансування кіно. Якщо ми переглянемо перелік фільмів, які зараз залишилися в переліку цих стрічок, які будуть, принаймні станом на зараз, отримувати державну підтримку, ми побачимо, на жаль, три, можливо, чотири стрічки, які рефлексують або на історичні події, або на історичних постаті. Все решта, при всій моїй повазі, глибокій повазі до будь-якого жанру, до комедії, до мелодрам та решта, вони не чіпляють болісних тем або складних питань, які принаймні дозволяють тобі замислитися над тим, де ти живеш, під яким небом, на якої землі, про яке майбутнє ти мрієш, чого ти бажаєш для своєї країни, для себе, для своєї родини. Як би це пафосно не лунало, але незнання історії, ви знаєте, не звільняє тебе від її наслідків. І тому, якщо ми таким потужним інструментарієм, яким без перебільшення є кіно, телебачення, інтернет, не будемо ідентифікувати себе навіть через розважальні жанри, то врешті-решт, чому дивуватися, якщо завтра твоя дитина не буде знати твоєї мови, не буде знати своїх власних міфів, легенд, не буде знати, хто вона та навіщо вона. Тому я підтримую абсолютно тезу про те, що попри все ми потребуємо віри всередині себе. Переді мною є приклад моїх батьків, які все своє життя за існування Радянського Союзу ані хвилини не було в них сумніву, що вони врешті-решт повернуться до Криму і повернуть до Криму нас. Так само віра є у мене.